Ви пояснили повністю свою позицію по офшорах, але я хочу уточнити, бо дуже багато обговорюють, що це за 40 мільйонів доларів від Приватбанку в цих Pandora Papers. Вони теж фігурують, і вас навіть уже починають там звинувачувати у відмиванні цих грошей, виведених з Приватбанку. Давайте ще раз спробуємо. Відмиванням в 2012 році ніяких грошей із 2012, із 2001, із 2019 не займався ні я, ні жоден член студії «Квартал 95». Ми займалися виключно творчістю. І як будь-яка компанія, ми отримували гроші з будь-яких рахунків тих чи інших каналів, чи власників тих чи інших каналів. Тому що саме так розплачувалися з нами. З багатьма зірками розплачувалися в конвертах. Багато зірок виступали на корпоративах багатьох людей, бізнесменів тощо, і отримували просто в конвертах гонорари. Це було. Це є і зараз. На жаль, але тим не менш, це є. І тут нема про що виправдовуватись. Ми вели чесно бізнес. Ми не порушували жодного разу будь-який закон. Як можна говорити про 16 чи 17 роки, коли там були проблеми з Приватбанком, порівняти з 2012 роком? Порівнювати з періодом ще до війни з Росією. Як можна на це дивитись? Подивіться на 19-й рік. З 19-го року. Я пішов в президенти, вся ця інформація була відкрита, я все зареєстрував. У НАЗК було жодного питання до мене, що стосується моєї декларації. То що ж виходить, за те, що я, на відміну від колишніх людей, які керували державою, відкрито про все говорю, за те, що я ніколи не мав відношення до бюджетів, нічого не крав, ніяких хабарів не брав в державі, за те, що я абсолютно відкрито все показую, за це я повинен страждати? Мені здається, що це трішечки несправедливо.